За добу сталося дві пожежі, що були спричинені ворожими обстрілами. 20 травня в день під обстрілами опинилося місто Куп'янськ. Ворог поцілив у місцеве приватне підприємство, внаслідок чого загорілася будівля підприємства, а також трава, залишки будівельного сміття, вторинна сировина та щепка на відкритій території. Загальна площа пожежі склала понад 800 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. Загиблих не виявлено. В іншому місці Куп'янська снаряди влучили по приватному домоволодінню. Там горіла господарча споруда з сіном на площі 10 квадратних метрів. Дану пожежу ліквідували місцеві до прибуття рятувальників. О пів на 21 рятувальники проводили обстеження території міста Куп'янська, обстріляною ворогом. Виявлені пошкодження паркану і даху приватного житлового будинку. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 137 одиниць вибухонебезпечних предметів. Протягом доби сталося два випадки поранення людей через підриви на протипіхотних мінах типу ПФМ-1 «Пелюстка». Події зафіксовані на територіях приватних домоволодінь у селі Руські Тишки Циркунівської громади та селі Нова Гусарівка Балаклійської. В обох випадках постраждали молоді чоловіки – 1980 та 1984 років народження відповідно, які здійснювали господарську діяльність на своїх присадибних ділянках. Наразі постраждалі перебувають на лікуванні в медичних закладах.